Одним із продуктів, які можуть призвести до отруєння, є гриби. Ці смачні лісові рослини інколи негативно діють на людський організм. Навіть їстівний гриб може бути небезпечним. Як іде правильно збирати та вживати їх, знає Надія Ніплюхіна. У світі налічується майже 70 тисяч видів грибів. Вони поділяються на їстівні, умовно їстівні і отруйні, розповіли в Коломийській санстанції. Сміливо можна шукати в карпатських лісах білі гриби, підосиновики, підберезники, опеньки, печериці, маслюки та рижики. Умовно їстівні – це сморчки, трутовики, дощовики. Їх можна вживати лише молодими, а от отруйні призводять до летальних випадків. Бліда поганка, мухомори, несправжні опеньки та багато інших. Отруїтися можна навіть і справжніми грибами. Не треба збирати гриби їстівні у лісопосадках біля автомобільних доріг, біля залізниць. Тому що в атмосферне повітря виділяються шкідливі токсичні речовини з вихлопними газами. Вони осідають на землю, а гриби якраз вони осідають на ґрунт і втягують в себе ці ж там і солі важких металів та інші токсичні речовини. Найбільш небезпечними для життя людей є бліда поганка, мухомори та несправжні опеньки. Навіть їхня невелика кількість в організмі призведе у 99 випадках зі 100 до смерті, розповідає Іван Ковальчук. Основною такою отруйною речовиною у складі блідої поганки є амінотоксин. Дія цього токсину – це є гепатонефротропна дія, тобто він поражує печінку, нирки і центральну нервову систему, а вже пізніше – органи травлення. При отравленні мухоморами чи несправжніми опеньками перші признаки отруєння наступають через 20-30 хвилин до 2-3-4 годин, то перші признаки найраніше при отруєнні блідою поганкою появляються через 8 годин, коли вже поражена печінка, поражені нирки і поражена центральна нервова система. Найлегший спосіб берегтися від отруєння грибами – це їх не вживати, або принаймні збирати в лісі чи купляти на ринках лише добре відомі організми. А до деяких із них треба бути особливо уважними, наголошують фахівці. Особливо сироїжки, голубінки і печериці брати треба із цілою ніжкою. Тому що, от, наприклад, бліді поганці на корні, на ніжці внизу є потовщення, щоб вже бачу, коли береш, якщо є потовщення, аналогічно в мухомору блідої поганки є на ніжці потовщення. Ці викидати, не брати. Так само при зборі, особливо в лісі, дивіться, в печериці під шапочкою пластинки червоного розового кольору, в блідої поганки вони білого кольору. Якщо ви переконалися, що гриби їстівні і принесли їх до свого дому, після цього слід приділити увагу приготуванню цих організмів. Від цього залежить, що принесуть вони вашому організму – користь чи шкоду. Умовно їстівні гриби – цей же сморчок, коцюрубок, дощовик. Коли треба варити не менше 30 хвилин, відвар виливати і тоді піддавати повторній термічній обробці. Якщо все ви зробили правильно, то скуштуєте смачну підливу чи запашний суп. Якщо у вас виникли перші ознаки харчового отруєння, негайно звертайтеся за медичною допомогою.